Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. У селі Прошова Тернопільського району техногенна комісія з надзвичайних ситуацій підраховує наслідки негоди. Це відео знято 22 червня. Тоді вода знесла дві нещодавно відновлені дороги, а також місток. Про це повідомив староста села Ігор Прус. Це трапилось на вулицях Ярова і Костюльна. Дощ почав падати ввечері близько 20-ї години. За його словами, наслідок зливи були підтоплені більше 10 домогосподарств. До ліквідації наслідків негоди рятувальників не залучали, бо не було потреби, розповів Ігор Прус. Олег Кохман – голова техногенної комісії з надзвичайних ситуацій. Сьогодні має відбутися сесія. Дійсно, працює техногенна наша комісія, прорахують збитки, буде доведено до сесії. І в нас є резервний фонд, з якого виділяється на такі проблемні питання. 19 учням із 9 інтернатних закладів Тернопільської області збирають валізу підтримки випускнику. Акцію втретє організував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». За словами директора Андрія Назаренка, небайдужих просять допомогти зібрати необхідні на перший час речі або кошти на їх придбання. Щороку ми збираємо від 15 до 20 речей, наборів першої необхідності, такі кухонні речі, постіль, подушка, ковдра, сумка, і роздається це випускникам інтернатних закладів. Ми залучаємо громадян Тернополя і Тернопільської області до збору цих речей першої необхідності. Люди, які почують новину, можуть долучитися, сконтактувати з фондом «Майбутнє сиріт». Ми є в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграмі. Просто задаєте пошук «Майбутнє сиріт» і пишете, звертаєтеся, що хочете допомогти у зборі даних речей, які будуть збиратися аж до серпня місяця. У валізу підтримки випускнику кладуть набір каструль, сковорідку з кришкою, чайник, тарілки, кружки, виделки, ложки, ложки чайні, ножі, лопатку, кухонну, друшляк, черпак, тертку, дошку кухонну, картоплем'ялку, контейнери для їжі, подушку, рушник, банний набір постільної білизни. З їх допомогою можна буде вести особистий побут в студентському гуртожитку. Небайдужих просять допомогти із речами першої необхідності. Я отримав комплект постілі, білизни, також комплект кухонного приладдя. І на рахунок важливості він був дуже важливий, тому що я навіть сам не знав, наскільки це важливе, коли прийшов в гуртожиток і потрібно було в чомусь готувати їсти. Ну, дуже пригодилося, бо мав все і сковорідку, баняк, і було з чого поїсти. Під час попередніх акцій валізи підтримки отримали 40 випускників шкіл-інтернатів області. Вартість одного такого набору – 2,5 тисячі гривень. Центральна виборча комісія зареєструвала ще четверо кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На 163-му виборчому окрузі балотується Тарас Пастух. Його висунула політична партія «Об'єднання «Самопоміч». 41 рік – народний депутат України, член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». У 2014 році служив добровольцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України в зоні АТО. У 2008-2010 роках був головою Бучацької районної державної адміністрації. На 164-му виборчому окрузі Михайло Головко його висунула політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». 36 років – народний депутат України, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Позафракційний – з 2015 року є головою міжфракційного депутатського об'єднання «За тверезе майбутнє». Ще один кандидат на цьому виборчому окрузі – Василь Купина, самовисуванець, 39 років, член політичної партії «Громадська позиція». Народився на Збаращині, живе в селі Білі Ослави Івано-Франківської області, працює у приватному підприємстві «Станіслав Монтаж». На 166-му виборчому окрузі балотується Степан Брацюнь, висунутий політичною партією «Конгрес українських націоналістів». 56 років, народився на Вінниччині, живе в Києві. Голова партії «Конгрес українських націоналістів», закінчив Київський медичний інститут імені академіка Богомольця. Усього Центральна виборча комісія зареєструвала 24 кандидати-мажоритарники від Тернопільщини. Із них 13 – самовисуванці, 11 висунули політичні партії.
партії. В Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражжі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. І до новин спорту. 27 червня у складі української збірної тернополяни виступатимуть у Мінську на других європейських іграх. Це Віталій Гринів та Владислав Щербань, велоспорт-трек, Тетяна Єднак, веслування на байдарках і каное, Анастасія Бачинська, спортивна гімнастика. Розповів новинам начальник управління спорту області Віталій Тріль. Україну на цьому міжнародному спортивному форумі представляють 198 спортсменів у 15 видах спорту. Зазначу, другі європейські ігри розпочались 21 червня і триватимуть до 30-го. 4 тисячі спортсменів розігрують 200 комплектів нагород у 15 видах спорту, розповів Віталій Трій. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.